Напередодні Дня Перемоги наша країна вперше за свою історію відзначила День пам'яті та примирення. Народний депутат України Віктор Остапчук разом із депутатською групою «Відродження» ініціював проведення 8 травня всеукраїнської акції «Голуб пам'яті та миру». На паперових голубах мешканці різних куточків України мали змогу написати імена людей, які своїм подвигом та звитяжною працею наближали День Великої Перемоги. А 9 травня ці крилаті символи миру і пам'яті про подвиг воїнів зі всієї України зібралися у Києві у єдину унікальну інсталяцію. Вона побуває у всіх куточках нашої держави і має усі шанси потрапити до Книги рекордів України. Фінішуватиме акція 1 червня у місті, яке нині героїчно тримає оборону – у Маріуполі. Этот голуб мира, он дает возможность сегодня нам всем выразить свое уважение и признательность тем нашим близким или просто тем людям, которые отдали свою жизнь ради нашей жизни на земле. Скажу буквально там спасибо моим коллегам, я являюсь участником группы «Відродження» Верховной Ради. Так? И мы сегодня стали инициатором вот такой акции, потому что задача нашей группы – возродить страну, объединить страну сегодня под нашими национальными гаслами. И поэтому сегодня мы бы хотели, чтобы тысячи и тысячи голубей, так, это были бы сегодня наши души, которые объединили бы всю нашу страну. Сегодня я напишу на этих голубях, напишу фамилию своего отца, Николая Владимировича Остапчука, который родом с Житомирщины, так, но 16 лет был эвакуирован в Магнитогорск. И потом вместе с моей мамой проработал в Мартеновском цехе всю войну. Разом з Віктором Миколаєвичем до акції охоче приєдналися сотні жителів міста Куп'янськ, адже у багатьох під час Другої світової війни загинули родичі або не повернулися з зони АТО. Старше покоління сподівається, що голуб пам'яті та миру справді об'єднає людей. Нагадає їм, що треба думати про майбутнє, припинити чвари і відроджувати Україну. Свого батька Густіліна Костянтина Івановича і мого дядька, його рідного брата Густіліна Олександра Івановича і мого двоюрідного брата Герасимов Володимир Андрійович, якого призвали в 43-му році, коли йому виповнилося тільки 18 років, і в 44-му він загинув. Може, об'єднає, може, замислюються наші працівники, руководителі наші, щоб прекратити цю вже війну. Напередодні Дня Перемоги народний депутат Віктор Остапчук вшанував і куп'янських ветеранів. Серед них є справді легендарні воїни. Наприклад, Миколі Ніколенку 92 роки. Воював на Ленінградському фронті, з власного досвіду знає, що таке блокада. Двічі поранений. Незважаючи ні на що, живий. Майже 40 років пропрацював на залізниці, і свого часу саме Віктор Миколаєвич потурбувався, щоб ветеран отримав заслужену шану та нагороду почесного залізничника, якою дідусь пишається не менше, ніж медалями за військові заслуги. В школі, як училися, в 6 класі я був вже ворошиловський стрілок. У нас преподаватель, який преподавав в школі воєнно, він розказав винтовка, ручної пулемет Дігтярьова, Максим. І оце всі, значить, я знав, як 5 пальців. День пам'яті та примирення став особливим і для куп'янських авіаторів. Вони прийшли до оновленого пам'ятника своїм загиблим побратимам, який ще рік тому був у аварійному стані. Сьогодні ж за сприяння Віктора Остапчука він має справді гідний вигляд. Пофарбований літак, навкруги бруківка і доглянуті клумби. На жаль, починаючи з 2000-х років, тут була демонтована пам'ятна доска, яка стояла перша. Потім була доска встановлена зовсім невідомого тексту. І завдяки ініціативі народного депутата України, героя України Остапчука Віктора Ніколаєвича, в цьому році справедливість восторжествувала. Установили нову прекрасну доску, де звучать слова і героям-льотчикам Великої Вітчизняної війни, і льотчикам, які, не жаліючи себе, виконували свій
обов'язок службовий в мирний час. То есть льотчикам Куп'янського авіаційного гарнізону. Пам'ятник був в запустінні, в дуже поганому стані. Зараз дуже молодці, хорошу роботу провели, приємно. Какая-то память будет о нашем гарнизоне славном и о тех бойцах, которые войну защищали нашу Родину. Это МиГ-21 ПФ модификация, сверхзвуковой истребитель второго поколения. Ну, вы на таких летали? Мы на нем летали конкретно. В основном? Мы на нем летали. Вот именно на этом? Это, да, 139-й борт. Именно вы летали, да? Он летал, и я летал, и Анатолий Данилович летал. То вы можете тут гордостью проходите, да? Так и робимо, так и робимо. Розказуйте. Щодня. Сьогодні літак-винищувач – це справжня візитівка селища Ківшарівка. І учні, які разом із вчителькою досліджують історію легендарного Куп'янського авіаполку, дуже раді, що його вдалося врятувати, і він ще довго нагадуватиме про легендарних льотчиків. Дуже важливо, щоб все було добре з цим пам'ятником, із-за того, що ми дуже чтимо пам'ять о них, їх... Не хотелось бы, чтобы этот памятник постепенно разрушивался, и следующие поколения забывали свою историю. Шанування ветеранів, облаштування пам'ятника легендарним авіаторам і унікальна акція «Голуб пам'яті та миру» наповнили День примирення у Куп'янську особливим сенсом. Люди зрозуміли – нині час єднання. Сьогодні треба забувати про усі розбіжності – національні, мовні, вікові. Час згадувати уроки війни з нацизмом і все робити для того, щоб над Україною було мирне небо.